Сьогодні жителі села Варівці Городоцького району ховають свого земляка, гуменного Афанасія Флора Федоровича, який пішов на радянсько-фінську війну, а в 1941 році родичі отримали звістку, що він зник безвісти. Його рештки знайшли і зараз відспівують у місцевій каплиці. Воскресені живо непокої усопчо приступовне. Флора Христі Боже наш, тебе славу воссалам, собачане твоїм отцем і пресвятим і благим, витрежним духом, нині присяном, і во віки віков. Останки рядового 16-го стрілецького полку 77-ї стрілецької дивізії Афанасія Флора Федоровича Гуменного 21 жовтня на Рівненщині знайшли члени громадської організації з Києва спеціальне пошукове об'єднання «Вертикаль». Це звичайні людські городи, паї. Саме те місце, де знайшли солдата Гуменного Флора Федоровича, це був звичайний город, який заріс бур'янами. І надзвонили ми його металошукачем на каску і саперну лопату. Після розчистки було виявлено смертний медальйон, і він був переданий на експертизу. Буквально вже на другий день експерт встановив особу загиблого. Ми громадська організація, називаємось ми «Вертикаль», ми займаємось пошуком зниклих безвісті і загиблих солдат Другої світової війни, скажімо так. Ми являємося неприбутковою громадською організацією, не отримуємо за це ніяких коштів, тобто це все відбувається за наш особистий власний рахунок. Ми робимо просто те, що вважаємо за потрібне. Про знахідку повідомили родичів. Дочка Флора Гуменного, 79-річна Ганна Гуменна, каже, свого батька не пам'ятає. На мені рік був, як мій тато поїхав на війну, ще на Фінляндську. А я лишилася з мамою. І той був, ну я не знаю, бо я знаю, що така старенька хата. І сиділа мама на загаті і каже, що прийшло від того, від тата звещання, прийшло, що пропав від звісті. А мама подавала десь, я не знаю, куди там подавала, але ніякого результату не було. 13-го року, а 41-м вже загинув. Читайте, я не знаю, то таке. Тут і він жив. Загинув Флор Гуменний у 28 років. Зраділи за бабусю, яка за стільки років знайшла свого батька. Моя тітя Ганя, відколи я її пам'ятаю, завжди приходила сюди, на це місце, і завжди покладала квіти з надією в душі, що колись та людина прийде на свою землю і упокоє свою душу. Дуже здивувало. Мама ще сказала, що ні, це не може бути, що це він, бо він в другому місці загинув. О, але вже як сказали, що в капсулі його ім'я, там, звідки він родом, все, то ми тоді вже повірили, що це дійсно вільно. Ну, кому не розказуєш, то всі кажуть, що це неправда. Це сьогодні був шок для всього села. Ми всі прямо, душа розривалася, наскільки приємно, всі плакали. Вона його розшукувала, там в документах зазначено, що вона його в 46-му році розшукувала. І я думаю, вона зробила все для того, щоб його знайти. Це особисті речі, які були виявлені при ньому. Найголовніше – це смертний медальйон, бакелітова капсула, в якій знаходився вкладиш. До речі, це оригінал. І є висока ймовірність того, що Флор Федорович заповнював цей медальйон саме цим олівцем, який також був при ньому. Тут було вказано прізвище, ім'я по батькові, яким райвійськкоматом був призваний. Область, район, національність. Також було вказано найближчих родичів. Це була дружина Лідія Петрівна. Дружина Гуменного Афанасія Флора Федоровича Лідія Петрівна все життя прожила у Варівцях Городоцького району. В 1997 році, на 83-му році життя, вона померла, так і не дізнавшись,
де її чоловік. Це був нерівний бій, і кількість загиблих була дуже, дуже велика. Очевидці, які зараз досі проживають у місті Малин, це вже старенькі люди, кажуть, що поле було просто чорне, чорне, і смрад відчувався в повітрі. Людей просто стягували в воронки, в траншеї, в окопи, засипали, щоб вони не розкладалися. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».